Без цензури знову продовжує свою роботу, і я рада новій зустрічі з вами, шановні краяни, добрий вечір. Мій гість сьогодні – міський голова Тернополя Сергій Надал. Мої вітання. Добрий вечір, вітаю вас, шановні телеглядачі. Для зворотнього зв'язку я нагадаю, що ми працюємо наживо за номером телефону, який у вас є у кутику екрані, це 40-40-08. Ми чекаємо ваших запитань. Сергій Віталійович, почнемо, мабуть, з того, що вчора відбулася п'ята, якщо не помиляюся, так, сесія міської ради. Які були питання ключові, які були питання, можливо, суперечливі? Напевно, найбільш важливішим питанням це було прийняття рішення про місцеві податки, оскільки Верховна Рада прийняла зміни до діючих місцевих податків, нам треба впорядкувати свої нормативні документи, зокрема, це в частині сплати податку на нерухомість. Ну і також прийняття змін до бюджету міста Тернополя на 2016 рік. Тому що в кінці року Верховна Рада прийняла закон про державний бюджет на 2016 рік, яким зобов'язала, цим законом було зобов'язано всі органи місцевого самоврядування в місячний термін перевести свої бюджети відповідність до прийнятого закону. Тому що так стало, що коли ми приймали закон, верніше закон, а рішення міської ради про бюджет на 2016 рік, були цифри, які надані Міністерством фінансів в частині фінансування медицини, освіти. Вже тоді ми говорили, що цих коштів недостатньо для повноцінного фінансування протягом року всіх закладів освіти і медицини. Але зараз Верховна Рада прийняла закон, в результаті якого ще зменшила виділені кошти. Тобто зменшили на 28 мільйонів фінансування, яке було надано для освітян, і на 16 мільйонів зменшили фінансування для медиків. А як це вплине на міський бюджет? Чи як це вплине? Ну, по-перше, згідно закону, згідно Конституції, обов'язок фінансувати медицину і освіту лежить на державі, тобто на уряді. На сьогоднішній день не вистачає коштів на заробітну плату і енергоносії для освітян і медиків орієнтовано на 2,5 місяці, навіть трошки більше. Ну, є два варіанти. Перший варіант, що дасть Бог розуму, уряд одумається. Часом таке буває. І дофінансує, року, і дофінансує ці кошти. Гірше буде це, якщо буде такий варіант, який був цього року, коли нам придеться давати на це кошти з міського бюджету. Це величезні суми, це більше 50 мільйонів гривень. Вони не передбачені, на жаль, в бюджеті. Зараз ми їх не передбачали. Звичайно, якщо буде крайня ситуація, ми будемо змушені їх шукати. Але я думаю, що швидше за все влада хоче таким чином стимулювати, змушувати, як вони називають, робити реорганізації, оптимізації, скорочення, зменшення. Ну, а саме головне, що якщо ці кошти виділяти, просто ми могли б ці 50 мільйонів використати для проведення ремонту доріг, дворів, дитячих садочків, поміняти вікна в лікарнях і школах, а доведеться ці гроші віддати на ті повноваження, які уряд не може виконати. Тобто та практика, яку робив уряд Азарова, один до одного відбувається з урядом Яценюка. Всі проблеми просто прикладаються на плечі місцевих бюджетів. Чи я вас правильно зрозуміла? Тобто ці кошти, 50 мільйонів, ви будете акумулювати десь приблизно до осені, і потім, якщо, скажімо, не потрібно дофінансовувати галузь охорони здоров'я, освіти, то ви зможете ці кошти використати вже на те, що ви запланували? Ну, трошки не так. По-перше, вже після осені їх нема на що використовувати, бо погодні умови не дозволять зробити якісну ремонтні роботи. По-друге, нам придеться ці кошти додатково шуковувати. Мусить бути перевиконання дохідної частини, щоб ці кошти спрямувати. Або зняти ці кошти з тих робіт, на які ми сьогодні заклали, там, чи на тролейбуси, чи на тролейбусні лінії, чи на ремонти, і дати замість того на зарплату освітян. Одне хочу сказати, що в будь-якому випадку ми не дамо цієї ситуації, і кожного року це знаходили, тому що кожного року ми повністю закривали всі питання по заробітній платі енергоносіям і медикам, і освітянам. Просто дуже би не хотілося, щоб це впливало на розвиток міста, замість того, щоб втрачати на ремонтних роботах, віддавати це на заробітну плату. Хоча, якщо такий іншого виходу не буде, нам придеться на це йти. Наслідок цих змін постраждають і не тільки освітяни, вчителі, педагоги, постраждають і учні профтехучилищ, так? Тобто фінансуєте тепер, вже міський бюджет буде фінансувати цю галузь. Дякую, продовжу. Дійсно, відповідно до законодавства, починаючи з нового року, законодавець прийняв рішення, щоб передати профтехосвіту на утримання органу місцевого самоврядування. Разом з цим вони передали видатки, які для міста становлять орієнтовно 80 мільйонів гривень на рік. Тобто це навіть ще більше, ніж? Звичайно. При цьому ті доходи, які нібито закладені зі сторони збільшення для міського бюджету, їх буде максимум мільйонів 30-35. Тобто неадекватна є дохідна і видаткова частина. І, але вже сьогодні це піднято питання на рівні всієї України, тобто всі голови міських рад, голови районних рад також до цього включилися, тому що всі з цим рішенням не задоволені. Крім того, сьогодні в Україні діє Конституція, яка передбачає, що фінансування середньої освіти – це обов'язок держави. А в будь-якому профтехучилищі так, є 50% фінансування технічної освіти, а 50% – це середня освіта, яку має держава дофінансовувати.
Тому і позиція, до речі, Міністерства освіти така ж сама, що профтехосвіту має фінансувати держава і плюс обласні ради, обласні бюджети. Тому що саме на це, для того, щоб тримати профтехосвіту, обласним бюджетом, обласним радам було додатково надано 10% податку на прибуток. Це додаткових надходжень, які раніше не мали. Якщо говорити про дітей, які вчаться в профтехучилищах міста, ми отримуємо 5 профтехучилищ і технічний коледж. Якщо проаналізувати склад дітей, 25% тернополяни, а 75% людей не тернопільські. Тобто питання, це з районів чому, області. Чому за рахунок податків, платників податків, які платять тернополяни, ми повинні отримати людей з інших міст, з інших сіл? Зрозуміло, що ми цього робити не будемо. Це не було б вірно. Але все ж таки... Який вихід? Вихід який? Ну, перший вихід, це можна робити при... Вихід, є декілька варіантів. Перший варіант – витрати на утримання професійної освіти бере на себе область, тому що там навчаються діти з області. А місто готове профінансувати обласному бюджету субвенцію пропорційно до кількості міських дітей. Віддати. Наступний варіант – ми отримуємо повністю у власність. І, до речі, вчора сесія прийняла звернення до Кабінету міністрів, щоб Кабмін передав власність громади міста Тернополя все майно. Тобто, виходить, нам витрати на зарплату енергоносії передали, так? А майно лишається у власності держави. Нехай передають все майно цих училищ. Далі ми визначимо ті професії, які потрібні сьогодні місту, в першу чергу. А це працівники, які можуть професійно займатися прибиранням міста, прибиранням сміття. Це сантехніки, це слюсарі, це електрики, це водії тролейбусів, автобусів. Ці професії лишаться в першу чергу, вони будуть фінансуватися. А далі будемо дивитися, чи потрібно місту стільки професійно-технічної освіти, чи, можливо, є, скажімо, заклади профтехосвіти, які сьогодні знаходяться в дитячих садочках. Їх можна злити в один, а місце в дитячому садочку передати для того, щоб зробити повноцінний дитячий садочок, який сьогодні, до речі, в Тернополі не вистачає. Ну, протягом першого кварталу ця ситуація має бути вирішена на рівні держави, тому що така проблема не лише в Тернополі, це проблема всієї України. Ми зробили резерв, ми заклали кошти в бюджеті для того, щоб втримати на плаву протягом першого кварталу профтехосвіту, але я сподіваюся, що рішення прийнято таким чином, щоб від цього був позитив і місту, і не було втрачання лишніх коштів. Попередня цифра на сферу ЖКГ в Тернополі виділили 160 мільйонів гривень, так? Ця цифра змінилася вже після змін чи ні? Ні, попередньо не змінилася, це 160 мільйонів так залишається. Ця сума коштів, яка, до речі, на 20% більша, ніж ми виділяли минулого року. Я дуже розраховую, що це дасть можливість зробити на 20% більше робіт. Сподіваємося, що інфляція не буде такою великою і не з'їсть ці кошти, які додатково виділені. Ці кошти передбачені на ремонти доріг, дворів, прибудинкових територій, фасадів будинків, на встановлення дитячих майданчиків, на благоустрій міста. Які ще були суперечливі такі, можливо, питання, коли депутати не досягли консенсусу? Давайте я довершу по бюджету і по цьому. Будь ласка. Тобто, додатково ми також вчора виділили кошти для фінансової підтримки електротрансу. Питання актуальне, тому що не вирішено питання, знову ж таки, з компенсацією пільгового проїзду в громадському транспорті. Я би хотіла це питання десь трошечки пізніше. Для пільгових категорій, тобто на це кошти ми заклали. Кошти закладені також на фінансову підтримку теплокомуненерго, водоканалу, тому що в них тяжке фінансове становище, щоб не були відключені електроенергії, щоб не було перебоїв з гарячою водою і належним теплопостачанням, відповідні кошти є закладені, не отримують. Стосовно, я думаю, що для тернополян може бути цікаво, і буде цікаво це питання внесення змін до ставок і розмірів податку на нерухомість. То хочу сказати, що Верховна Рада також прийняла зміни законодавства, яким збільшила максимальну ставку податку на нерухомість до 3%. Хоча ми вирішили в місті Тернополі, у нас діюча ставка є 1%. Поки що її не збільшувати, тому що вважаємо, що в такому стані, як є сьогодні бізнес-середовище, не найкращий стан. І сьогодні давати на нього додаткові навантаження, додаткові податки є недоцільним. Тому ставка податку на комерційну нерухомість залишається незмінною в розмірі 1%. Стосовно оподаткування нерухомості людей, Фізичних осіб. Раніше в місті діяла норма про те, що пільгова площа, яка не оподатковується цим податком, це 70 квадратних метрів, тому що ми вивчили, скільки є в Тернополі і в яких квартирах живуть більшість тернополян, які отримують, ну, які живуть в межах середньо. Так? І було прийнято рішення до 70 квадратних метрів не оподатковувати податку на нерухомість. Зараз Верховна Рада внесла зміни. Вона чітко передбачена, що максимальна неоподаткований розмір – це 60 квадратних метрів. Ті, хто має вже більше ніж 60, будуть сплачувати цей податок. Тобто, якщо у людей квартира 62 метри квадратних,
то 60 метрів не оподатковується. Два квадратних метри. А з двох метрів заплатить вже податок. Були вже якісь звернення тернополян, можливо, щодо пільг, щоб міська рада якось цей податок зменшила? Були тільки звернення від підприємців, окремих суб'єктів господарювання, які просили їх пропільгувати, але закон прийнятий таким чином, що ми не можемо давати пільгу конкретному якомусь там платнику чи суб'єкту. Пільга може бути надана категорії певні. Також по бюджету все? Чи? Звільняється від оподаткування будинки площі до 120 квадратних метрів, а ті будинки, які мають площу понад 500 квадратних метрів, квартири більше, ніж 300 квадратних метрів, будуть сплачувати 25 тисяч гривень податкові. По бюджету це все? Чи є ще можливо? Це таке, що найбільш важливе, що може бути цікаво для всіх. Які ще були такі суперечливі, можливо, неоднозначні питання, де депутати не досягли консенсусу або якоїсь спільного знаменника не дійшли? Було цілий ряд питань земельного законодавства, які не були прийняті, тому що більшість депутатів не були підтримані. Але це явище, яке трапляється на кожній сесії. Тобто, згідно законодавства, органи місцевого самоврядування зобов'язані не раніше, не менше, ніж раз в місяць проводити сесії тільки по питаннях земельного законодавства. Завжди це найбільша кількість питань. Завжди вони були предметом такого жвавого обговорення. І після, і під час. І спекуляцій, і всього іншого. Ну, тепер ті, хто раніше займалися серйозною критикою, обговоренням, самі мають можливість взяти участь в цьому процесі і приймати ті чи інші рішення. До речі, от за вашою оцінкою, депутати цьогорічні чи минулорічні, так, які були обрані, вони дисципліновані? Ну, звичайно, що так, але насправді це має бути не моє судження, а наскільки вони дисципліновані, мають приймати рішення їхні виборці. Тому що завдання депутата – це дбати про тих людей, які тебе обирали, про свій округ, і якби оцінку їм дадуть люди. Це була п'ята сесія, але я пам'ятаю, що 6 грудня ви скликали додаткову сесію, власне, на святвечір. 6 січня, де мали обговорювати ті питання, які, власне, депутати і самі ініціювали. Це про недовіру головному архітектору. Чому, власне, депутати, які ініціювали, не з'явилися? Ви вимагали якихось пояснень, чи це, в принципі, було для в їхніх чого? Інтересах? Є наступний порядок прийняття рішень. Тобто, якщо депутати приймають будь-яке рішення, і міський голова користується своїм правом накласти вето на дане рішення, для того, щоб це вето здолати і рішення йшло в законну силу, потрібно зібрати 2/3 депутатського складу, які проголосують повторно за дане рішення. Відповідно, після прийняття рішення по недовірі головному архітектору, яке було прийнято всупереч діючому законодавству, яке було цілком незаконно, я не міг це рішення підписати, оскільки воно суперечило закону. Відповідно, я прийняв рішення його не підписувати, обґрунтував чому. І в межах 2 тижнів був зобов'язаний скликати позачергову сесію. В межах 2 тижнів була скликана позачергова сесія, оскільки частина депутатів зрозуміла, що вони зробили помилку. Тобто вони не мали кількість частина, голосів та підтвердження? Інша частина розуміла, що вони не зберуть 2/3 голосів, і люди вирішили просто не йти. Але деякі закидають вам, що ви навмисне скликали це от в переддень Різдва, і тому депутати не змогли бути присутніми. Ну, знаєте, закидати легше всього. Можна скликати 31 січня. Це теж був робочий день. Потім був цілий ряд вихідних. В межах 2 тижнів, як передбачено законом, сесія була скликана. Якби була необхідна кількість голосів, вони б зібралися. Оскільки їх не було. 2 тижні минуло, тобто це вже рішення не підлягає обговоренню. Так. Зрозуміло. Про земельні ділянки для членів сімей АТО. Теж питання таке досить серйозне і досить важливе. Що прийняли депутати? Станом на сьогоднішній день 760 учасників АТО і членів їхніх сімей отримали документи на землю і земельні ділянки, які спеціально виділили житловий масив. До речі, хочу сказати, що ми, напевно, чи не найбільша кількість земельних ділянок, які надали учасникам АТО по Україні. Тому що, якщо брати ті дані та інформація, яка сьогодні є, ні Київ, ні Львів, вони надали там в межах 100-200 ділянок, тільки Клюкс ніхто не давав. Причому хочу сказати, що ми не тільки не просто прийняли рішення про виділення земельних ділянок і про це забули. Територія, яка сьогодні виділена під окремий житловий масив, повністю знаходиться під опікою, під контролем комунальних служб. Там рік часу вже працюють комунальники, вони роблять дороги, під'їзні шляхи, вирівнюють їх. Вже є... Є уся документація належна на це? Так. Вже готово декілька секторів, загальною площею 5 гектарів, які повністю вирівняні, готові до початку будівництва. Ми взяли на себе... Це і на Миколинецькій вулиці? Це на вулиці Миколинецькій. Ми взяли на себе відповідальність за те, щоб повністю підготувати всю необхідну документацію, підвести необхідні комунікації. Я хочу подякувати і водоканалу, і газовикам, і електрикам, які погодилися з нами тут працювати і робити цю документацію безкоштовно. Тому що, відповідно, ми ж за це кошти не будемо брати з людей, з учасників АТО. Ми зробимо це або за рахунок коштів міського бюджету, або безкоштовно за рахунок комунальних чи інших підприємств.
На початок лютого документація буде повністю завершена. І роботи будуть продовжені. Але зараз, щоб не втрачати час, комунальне підприємство «Мій шлях Рембуд» постійно працює кожного дня свою техніку для дальшого проведення робіт по вирівнюванню, по підведенню доріг і під'їзних шляхів. Крім того, було прийнято рішення, щоб в новому житловому районі, який буде знаходитися в напрямку під Лучицького шосе, де буде будуватися цілий повноцінний мікрорайон з дитячим садочком, з початковою школою, з необхідною інфраструктурою, з підведенням тролейбусної лінії. Це буде належати місту Тернополю? Це буде належати місту Тернополю, і інвестор, який взяв на себе зобов'язання провести необхідні роботи по комунікаціях, по тролейбусах, по будівництву школи, садочків, по будівництву підземного переходу, який має з'єднати східний масив з цим районом, не менше, ніж 300 квартир має передати у власність міста. І, власне, ці квартири будуть в першу чергу для учасники антитерористичної операції. Це відповідне рішення прийнято міською радою. Уже є кількість затверджених членів сімей і так далі. Хто буде власником? Чи наразі нема, ще в процесі? Такого переліку немає. Цей перелік не будуть приймати чиновники, я би дуже цього не хотів. Я думаю, що такий перелік будуть приймати самі учасники антитерористичної операції. В них є їхні громадські організації, вони повинні об'єднатися і визначити, хто з них має пріоритетне право. Я думаю, що пріоритети будуть мати ті, хто втратив сина, батька, брата. Ті, хто отримали тяжкі поранення, ці мають бути пріоритетом. Вже далі, нехай визначаються вони самі, хто має право отримати. Я вже говорив, що сьогодні є 760 ділянок, які виділені, але вже сьогодні ми маємо близько 400 людей на так званій додатковій черзі, які також потребують ділянок, тому що там територія завершилася. І сьогодні ми працюємо з економічним університетом і з Міністерством освіти про те, щоб ті землі, які у власності використання економічного університету, були передані із державної власності до власності громади міста Тернополя, введені в межі міста. Це ділянки, це земля, яка йде в напрямку Львівської траси. І, власне, там ми будемо пропонувати в першу чергу земельні ділянки для учасників антитерористичної операції. Тобто там будуть ділянки під забудову. Тобто є окремо, буде житловий масив збудований, де будуть мати можливість придбати так, житло, так. Ну, безкоштовно отримати житло, а для деяких ділянки, але вони вже самотужки повинні зводити те, будинки. Те, що вважати за потрібне, чи їх будувати продати. Будинки, чи продавати це їхнє право. Зрозуміло. Хочу глядачам нагадати, що за номером телефону 404008 ми чекаємо ваших запитань. Міський голова Тернополя Сергій Надал залюбки дасть відповідь на усі ваші пропозиції, зауваження чи запитання. Ми працюємо впродовж години, отож поспішіть, будь ласка. Сергій Віталійович, впродовж сесії, яка відбувалася вчора, неможливо було не помітити і пікетувальників, і ви теж були в курсі цього. Що відбувалося під стінами міської ради? Вже стало доброю традицією, на кожну сесію люди, які мають якісь певні проблеми, приходять до депутатів з зверненням, з проханням, щоб їх почули і допомогли вирішити ці питання. Також не було вчора винятком вчорашній день, хоча їх було не так багато. Люди були достатньо спокійно налаштовані, вони просто прийшли сказати свої проблеми. Це було, зокрема, по-перше, були ті самі учасники антитерористичної операції, які прийшли сказати свою думку стосовно спорудження того самого житлового мікрорайону. Подякували депутатам міській раді за співпрацю, за розуміння, але все ж таки наголосили, що хотіли би, щоб була створена робоча група, яка буде це питання контролювати і координувати. Були мешканці житлового кооперативу з проспекту Степана Бандери, це поруч з Зеленобудом. Це ті люди, які купляли квартири в славної звісної фірми «Будівельник» і пана Щепановського, які залишилися обмануті з недобудованим будинком. Зараз люди самотужки доводять це будівництво до завершення. Вони мають сприяння в межах того, що може зробити, допомогти міська рада, але вони попросили депутатів додаткової допомоги, оскільки за під'їзні шляхи, куди може з'їхати будівельна техніка, проходить сьогодні через частину або прибудинкових територій, або приватних територій, які належать там комерційним структурам, і їм не дають можливості доїхати. Ми зробили з проханням, щоб міська рада допомогла якимось чином цю землю, ці під'їзні шляхи дати їм в користування, щоб вони мали можливість доїжджати. Також були люди, які зверталися зі своїм проханням, своїм побажанням стосовно будівництва житла. Їх уважно депутати вислухали. Те, що можна було вчора дати відповідь, люди отримали. Крім того, є доручення про створення окремих робочих груп, де ці робочі групи вже спільно з людьми, які приходили на сесію, будуть працювати решту цих питань. У нас є телефонний дзвінок, є запитання від глядача. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Надав, то вас турбує житель Бабу. Я проживаю до 15 квітня. Скажіть, будь ласка, а коли такий чи можливий такий варіант, що в Тернополі на Бабі буде постійно вода тепла? А то тільки три рази – вівторок, четвер і субота і неділя. Дякую за запитання. Можете прокоментувати? Щиро дякую вам. Дуже дякуємо за ваше запитання. Ну, перше, я хочу сказати, що незважаючи на те, що ми даємо воду гарячу по графіку, так, сьогодні Тернопіль – один з небагатьох обласних центрів, який це взагалі робить, тому що дуже багато міст взагалі цього відмовляється, особливо на літній період, починаючи з травня і до жовтня місяця. Крім того, ми зараз почали вже реалізацію проєкту спільно з Європейським банком реконструкції розвитку, який передбачає встановлення індивідуальних теплових пунктів біля кожного будинку, лічильників тепла побудинкових. І, власне, відмову від централізованої подачі через довгі протяжні мережі. Власне, після реалізації цього проєкту буде знято питання погодинно там, чи поденно подачі гарячої води. Після цього має бути належна подача гарячої води. Причому люди будуть оплачувати за фактично спожиту гарячу воду, за фактично спожите тепло. Сьогодні є чудовий приклад. Це і тепла, ідеальний теплий пункт, який ми поставили на вулиці Лук'яновича в одному з гуртожитків. По програмі, яка сьогодні діє в міській раді, коли 30% платять люди, 70% платить міський бюджет, мешканці цього будинку встановили собі це ІТП, поставили лічильник тепла. Перше, вони мають постійно гарячу воду цілодобово. Друге, в них цей датчик тепла спільно з ІТП в автоматичному режимі регулює подачу тепла в будинку. Якщо на вулиці потепління, температура зменшується. На вулиці похолодало, температура піднімається вищою. І є якісне надання послуг теплопостачання. Саме цікаве, що люди почали платити в рази менше. Тобто для мешканців цей ІТП коштував 330 тисяч гривень, загалом проект був близько мільйона. І ми порахували, що за один опалювальний сезон людям повністю купиться вартість індивідуального теплового пункту. Але саме, що люди мають постійно гарячу воду і тепло. Власне, по такому самому шляху ми будемо йти і по інших будинках в місті Тернополі. Саме сонячний масив є пілотним в цьому проєкті, власне, з нього ці роботи і розпочнуться. У бюджеті також були закладені гроші на придбання чи нових тролейбусів, чи для побудови нової тролейбусної лінії. Що буде першочергово? Що важливіше? Ну, це паралельні проєкти. Як я раніше говорив, що пріоритетом для Тернополя буде все ж таки розвиток електротранспорту, тому що, по-перше, це екологічно чистий транспорт, це самий дешевий транспорт. І це транспорт, який ввозить необмежені кількості всіх пільговиків. Ну і плюс тернополяни полюбили тролейбуси за плані сходу, за достатньо якісне надання послуг по перевезенню. Ну і, звичайно, він за один раз може набагато більше пасажирів більшу перевезти. Більшу кількість взяти, так. Тому в цьому році заплановано будівництво нової тролейбусної лінії, яка би з'єднала масив Ляска і масив Дружбу від Володимира Великого, Семененка, де Подоляне і до масиву Дружба. Крім того, дано доручення замовлено проєктно-кошторисної документації на виготовлення тролейбусної лінії, яка би сполучила Тернопіль з вулицею Бродівською. Не знаю, чи нам вдасться за рік, наскільки буде мати доходи, чи не доведеться видавати кошти на зарплату лікарям і вчителям. Якщо цього не вдасться, не доведеться робити, можливо, ми зможемо це зробити за один рік, дві лінії, але в будь-якому випадку буде одна інша лінія. Можливо, одна в цьому році, а друга в наступному році, але будемо намагатися робити якомога швидше. І паралельно заплановано придбання тролейбусів. Цього року ми плануємо відмовитися. Для прикладу, скільки вартуватиме вже в цьому році новий тролейбус? Тобто не новий, але вже той, який був в користуванні. Ну, якщо не буде коливань курсу, то до цього часу нам виходив тролейбус в межах, там, в межах 500 до 600 тисяч гривень. Вже з доставкою, з розмитим, з постановкою тут на облік, щоб почав працювати. Ми хочемо цього року придбати для Тернополя додатково 10 тролейбусів. Плануємо відмовитися від придбання коротких тролейбусів. Купувати тролейбуси «Шкода» великі, як люди кажуть, гармошка їх називають, тому що вони більш вмістимі, вони більш комфортніші, вони не набагато дорожчі по ціні, але набагато більшу кількість пасажирів можуть перевозити. Тому ці 10 тролейбусів будуть придбані цього року. Планується, що вони підуть в першу чергу на новостворену тролейбусну лінію, а також підсилять ті тролейбусні маршрути, де є більший пасажиропоток, і є нарікання, що, можливо, недостатня кількість тролейбусів. Наразі відомо, що вже в цьому році держава перестане фінансувати пільгове перевезення пасажирів. Як будете виходити зі становища, наскільки зросте проїзд?
Не зовсім це відомо, тому що коли було це рішення перший раз прийнято, оприлюднено, це підняло достатньо серйозну соціальну напругу по всій державі. Потрібно було дуже багато законів скасовувати, щоб відміняти ці пільги. По законодавству це є, власне, держава зобов'язана це робити. І якщо б держава це переклала на плечі органів місцевого самоврядування, це була б дуже велика нагрузка. Ну, скажімо, для Тернополя це орієнтовно 37 мільйонів гривень на рік. Тому закон про бюджет, який підписав президент, після підпису виявилося, що там немає пункту, який скасовує пільговий проїзд, але поряд з тим не передбачено кошти на його фінансування. То у нас виходить так, ніби залишили пільгу, але кошти, яким чином це компенсувати, не передбачили. Хоча вже сьогодні уряду і Верховній Раді підказали, де ці кошти є. Є залишення близько 1,9 мільярда на фондах регіонального розвитку. І, власне, швидше всього, що ці кошти будуть спрямовані на компенсацію пільгового проїзду в автогромадському транспорті. Хоча це не врятує від збільшення ціни. Ні, це врятує. Хоча, знаючи, як наші урядовці обіцяють, що вони виконують, є ризики, що все ж таки це може бути не виконано, тому все ж таки ми підстрахувалися і було прийнято зміни до бюджету міста Тернополя, де зараз передбачено додатково майже 5 мільйонів гривень для потреб автотрансу. Це кошти, які мають піти на фінансову підтримку. І в випадку, якщо не буде все ж таки держава профінансована ці пільги, нам хватить цих коштів на початок, щоб зберегти пільги в нашому громадському транспорті, як мінімум в комунальному транспорті, це в усіх тролейбусах. Питання підняття тарифів на проїзд в тролейбусах і автобусах може бути актуальним в тому випадку, якщо все ж таки держава не буде фінансувати пільговий проїзд. Як я вже говорю, це цифра для міста 37 мільйонів гривень. Зрозуміло, що знайти таку цифру для того, щоб зберегти всіх пільгів, неможливо. А тоді б було питання актуальне, можливо, за рахунок збільшення тарифу можна було б якимось чином трошки компенсувати. Якщо все ж таки держава кошти буде фінансувати на компенсацію проїзду пільговикам, я думаю, що ми не будемо йти на підняття тарифу. Сергій Віталійович, ми з вами розмову продовжимо після невеличкої рекламної паузи. Дочекайтеся. А ми продовжуємо розмову без цензури. Сьогодні гість програми – міський голова Тернополя Сергій Надал. Сергій Віталійович, скільки або чи яка сума запланована в цьому році для ремонтів доріг, для ремонтів дворів, можливо, для інфраструктури парків місцевих? На парки передбачено більше 8 мільйонів гривень. Причому ці кошти передбачені для потреб всіх парків, які є в Тернополі. Це, в першу чергу, і освітлення парків, і ремонти пішохідних ділянок, і придбання нових атракціонів для парків. Кошти отримує і парк Тупільчі, і парк Шевченка, і парк Національного відродження. Крім того, заплановані роботи в так званому старому парку, де планується обладнати і дитячий майданчик, і пішохідні ділянки. Сьогодні є ідея зробити такий цілий пантеон героїв чи пантеон слави на базі існуючого сьогодні, той, який там був, розробляється під проектну документацію, але це все перспективи протягом цього року. Містяни цікавляться, чи не буде зменшуватися власне територія або площа парків? І в жодному разі. Навпаки, є ідея думати, як створювати додаткові сквери, відновити ті, що було. Зокрема, скажімо, будуть порядні роботи на Сонячному масиві, в сквері поруч з вулиці Богдана Лепкого. Він також, я думаю, що отримує зовсім нове обличчя, додаткове зеленення. Крім того, є плани, яким чином зробити додаткове зеленення із квіткової клумби в парку Тупільчі, особливо ця ділянка, яка з'єднує існуючий сьогодні новий ринок Шептицького з масивом Дружба. Тому роботи будуть робитися тільки в плані збільшення кількості зелених насаджень, відповідно до тих пропозицій, які дають науковці, тому що не можна висаджувати там, де вважаєш за потрібне. Має бути до цього правильний науковий підхід, і, власне, по цьому підходу ми будемо працювати. Цю суму, яку ви озвучили, вона буде поділена однаково між всіма парками? Ні. Вона поділена... Чи залежно від площі парку? Не залежно ні від площі, ні від розміру парку. Вона поділена до тих потреб, які є в кожному парку. Тобто, кожен парк подає, оскільки у нас є одна юридична особа, об'єднання парків, які мають цю інформацію, які дала пропозиції. Ну, звичайно, сума потрібна набагато більше. Щоб ми зробили якомога більше, я думаю, що можна було дати в 10 разів більше, ці кошти були б використані. Але наразі той бюджет, який ми маємо, в межах цього бюджету ми будемо робити ті роботи, які першочерговими. Скажімо, в парку нацвідродження це в першу чергу освітлення. Тому що це
що сьогодні не всі алеї там є освітленими. В парку Тупільчі це потрібно доробити пішохідні алеї, які почали робити, їх треба дозавершити. Наприклад, ці алеї, які сьогодні зроблені до середини парку Тупільчі, їх потрібно продовжити роботи аж в напрямку до завершення парку, в напрямку до готелю Галичина. Тобто пріоритетним є завершення вже тих робіт, які там, де розпочаті, це завершення робіт. Але це у нас буквально є роботи, які треба завершити лише в парку Тупільчі. Все решта це будуть нові роботи, які будуть проводити. Ми продовжимо зараз тему парків, але маємо на зв'язку з нами глядача, який дотелефонувався. Будь ласка, ми вас чуємо. Ваше запитання. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас уважно слухаємо. Добрий вечір, пане Надов. Я хотів би роз'яснення від вас по поводу податків на житло і на будинки. Із якої площі, загальної чи з житлової? Дякую. Можете прокоментувати? Так, звичайно. Ми трішки на початку програми це обговорили, але не так детально. Я хочу зараз просто знайти, як звучить вірно в рішенні. Значить, як я вже говорив, що раніше пільгова площа, яка не податкова з податком на нерухомість, була 70 метрів. Це право нам давав раніше закон, і ми таку площу були встановили в місті Тернополі. Зараз законодавець цю норму зробив більш жорсткою. Такого права збільшити площу ми не маємо. Чітко вказано, що не податковуються будинки площею до 120 метрів квадратних і квартири площею лише до 60 метрів квадратних. Загальна чи житлова площа? Запитував глядач. Загальна площа. Загальна площа. Ті будинки і квартири, які будуть мати більшу площу, будуть підпадати під оподаткування. Стосовно комерційної нерухомості, ставку податку ми залишили без змін в розмірі 1%. І також законодавець ввів ще одну нову норму – це для великих будинків, для великих квартир. Зокрема, якщо квартира більше, ніж 300 метрів квадратних, а будинок більше, як 500 метрів квадратних, то суму податку буде становити 25 тисяч гривень. Стосовно малих квартир, то там, де площа буде більше, ніж 60 квадратних метрів, за суму перевищення вже буде сплачуватись податок. Раз, тоді ми повертаємось до теми парків. Парк Шевченка, там є надставна церква. І є сходи, всі ми їх прекрасно знаємо, вони трішечки в аварійному стані, вони є загороджені, але вони все ж таки залишаються на балансі міста. Яка буде доля цих сходів? На цій сесії депутати чомусь не підтримали, так? Це рішення, щоб якось оновити. Невірно. Депутати насправді не підтримали звернення одного з депутатів, який вирішив таким чином це питання більш, напевно, зробити такою піар-акцією, а не реальною роботою. Тобто, оскільки ми робили всю набережну, і набережна зроблена повністю до наставної церкви, відповідно, логічно зробити тепер і продовження. Тобто, завершити ті самі сходи, зробити ремонт тротуарів, які примикають до дамби і так далі. І ці роботи будуть робитися. Але для того не потрібно робити депутатські звернення, що якийсь там депутат зініціював всіх, будь ласка, проголосуйте за ремонт сходів. Ну, по великому рахунку, у нас є в Тернополі близько 30 храмів. Якщо почне кожен депутат ставати і говорити, що давайте проголосуємо за сходи до якогось храму, це буде не зовсім вірно. Тому ці роботи будуть серійно робитися. Пізніше Але ці сходи вистимуть лише до храму, чи ними можна буде все ж таки вийти вони будуть залишені на територію вони міста? Вони будуть залишені такі, які були раніше, а ремонтувати вони повністю за кошти міського бюджету. Тобто це рішення воно не пов'язане з тим фактичним ремонтом, який будуть проводити. Тобто воно йде поетапно. А як визначаєте взагалі черговість робіт в місті Тернополі? Що є надважливим для вас сьогодні? Є перелік доріг, перелік дворів, так, перелік там прибудинкових територій, міжквартальних приз, які потребують ремонту. Цей перелік формується перше на підставі звернень мешканців. Де мешканці звертаються, де скаржаться, де нарікають, де дають пропозиції. Друге, це є об'їзди, які робили управління комунального господарства, де вони фіксували аварійні двори чи аварійні ділянки, які потребують ремонту. І крім того, третє, це є робота депутатів. Робота ЖЕКів, які дають пропозиції, і робота депутатів. От з всієї цієї інформації вибираються ті, які потребують першочергового. Це проходить погодження через депутатські комісії. Пізніше це затверджується рішенням виконавчого комітету, ми формуємо список. На жаль, ми не можемо задовольнити потреби всіх, тому що насправді робити треба дуже багато. Якщо ми не робили 20 років, то зробити декілька років дуже тяжко. В рік ми можемо реально робити в межах 50 дворів. Це те, що можемо зробити фізично, це те, що можемо, на що ми вишукуємо кошти. Я кажу тільки це про капітальний я кажу ремонт. Про капітальний ремонт 50 дворів. Так. Поточний ремонт я не говорю, тому що це набагато більша кількість, яка буде робитися. І також цього року ми плануємо робити щонайменше 50 дворів капітально. Крім того, це прибудинкових доріг, чи все ж таки якісь? Дворів. Це двори. Це двори. 50 дворів, щонайменше. Крім того, окремо планується робота по міжквартальних проїздах між будинками. Крім того, є перелік доріг.
які також цього року планується ремонтувати. Я зараз на коло себе не пам'ятаю весь перелік, але ну, те, що маю готове, можу прокоментувати, озвучити. Стосовно ремонту об'єктів благоустрою, то в цьому році планується, зараз вже розробляється проектно-кошторисна документація, зробити новий бульвар Петлюри, який отримує повністю нове лице, зовнішній вигляд, і освітлення, і озеленення, і дитячі майданчики, і спортивні майданчики. Це відновлення і ремонт, реконструкція скверу на вулиці Валеві, вулиця Руська, центральна частина міста. Це продовження робіт по пішохідних доріжках парку Топільчі, то, що ми вже говорили. Це створення зовсім нового практично бульвару просвіти. Це територія, де сьогодні живе, де дуже багато житлових будинків, велика кількість людей живе. Жодної якоїсь відпочинкової зони там немає, а ми говорили, філософія такої, щоб кожен житловий масив мав якусь свою місцеву зону для відпочинку, і ця робота робилася раніше, ця робота буде далі продовжуватися. Також, якщо говорити стосовно доріг, то, зокрема, планується зробити вулицю тролейбусну, продовжити ремонтну роботу, оскільки ми зробили верхню частину, зараз треба її завершити. Ремонт вулиці Набережна Бічна, вулиця Чернівецька, де будуть робитися спеціально розворотний майданчик для проїзду громадського транспорту, тому що, власне, там була проблема. Державтоінспекція не погоджувала рух громадського транспорту, тому що були вузькі дороги, не було місця розвороту. Зараз ми хочемо цього року цю проблему вирішити. Крім того, будівництво там окремої пішохідної ділянки для пішоходів, яка б з'єднувала до зупинки напроти цвинтара і з самою вулицею Чернівецькою, оскільки зараз люди там реально ходять по такій стежині, яка при дощах перетворюється в суцільне болото. Ось, є в планах зробити реконструкцію, замовлена документація на реконструкцію вулиці Руської, це дамбу Тернопільського ставу, але цей проект дуже дорогий і варто. Тобто заміна буде асфальтного покриття повністю? Чи все ж таки просто буде? Ні. Бруківка залишиться та ж сама? Ні. Питання не лише в бруківці. В проектній документації перше передбачено асфальтне покриття, але дамба ще виконує функцію підпірної стінки для нашого озера. Тому це дуже складний об'єкт, але його потрібно ремонтувати, тому що ті шлюзи, які є сьогодні, вони прийшли практично вони в аварійному стані, їх потрібно робити по-новому. Тому це вартість така дорога об'єкту не через те, що асфальтне покриття, а через те, що треба зробити, повноцінно зробити укріплення самої підпірної стіни, зробити ремонт шлюзів. Ну і, звичайно, поміняти ту бруківку, яка сьогодні є, ну, на жаль, вона в найкращому стані. Але вартість цього об'єкта – це орієнтовно 27 мільйонів гривень. Тому ми розраховуємо, що можемо зробити його спільно з Державним фондом фінансування регіонального розвитку. Частину коштів ми складаємо з міського бюджету на співфінансування, частину коштів розраховуємо отримати з державного бюджету. Ну і цілий ряд інших об'єктів. Взагалі зараз ці титульні списки проводяться відповідність, не проходять якраз узгодження з профільною депутатською комісією. Я думаю, що в межах 1-2 тижнів вони вже будуть оприлюднені на сайті міської ради, і тернополяни можуть побачити, які дороги, які вулиці будуть ремонтуватися цього року. Парк Шевченка в Тернополі вже став такою своєрідною візитівкою нашого міста, адже Тернопільський став, там відбувається постійно влітку змагання, так ось буде навіть хокейні змагання, я знаю, в лютому так будуть відбуватися. І тому якось першочергово увага завжди прикута до реконструкції цього парку. Чули, що громадськість міста таку ідею висунула, щоб там були встановлені такі літери з надписом «Файн». Місто. Буде ця ідея втілена чи ні? По парку Шевченка два моменти. Перше, ми продовжимо в цьому році роботи по реконструкції набережної. Заплановано провести реконструкцію в напрямку пляжу Циганка. Є дуже гарний проект, який зробила тернопільські молоді архітектори. Ми вже з ними його обговорили. Зараз за мовою проектну документацію ми хочемо реалізувати в цьому році. Це буде ще одною такою родзинкою для тернополян, для туристів. Крім того, стосовно парку Шевченка, дійсно є пропозиція, тому що була електронна петиція на адресу міської ради встановити напис «Файне місто» на цих пагорбах, які тернополяни називають ялисями, чи ну, кожен по-своєму, але ну, пагорби напроти Тернопільського ставу. Ця петиція набрала необхідну підтримку. Є відповідне рішення міської ради погодити встановлення цього напису, але сьогодні є ще одна пропозиція. Сьогодні також є пропозиція інша, встановити там напис «I love Тернопіль», якби, і ті, хто є прихильниками цієї позиції, цієї другої позиції, не говорять про те, що ну, все-таки «Файне місто» – це напис лише українською мовою, які розуміють тільки українці. Якщо ми хочемо бути містом туристичним, куди приїжджають багато людей з різних країн, де проводяться міжнародні змагання, то «I love Тернопіль» – це назва міжнародна. Якби. Тому тут якби, є дві пропозиції, я думаю, що ми вивчимо думку. То буде якесь голосування? Тернополян, щоб де більше людям підходити, і, власне, на цьому проєкті і зупинимося. Щороку на тому проєкті, який, власне, визначить тернополяни, за що більшість підтримує.
Ще деяке питання, що стосується транспорту у Тернополі. Щороку кількість автівок, ми самі бачимо, що вони збільшуються. Відповідно, залишається запитання паркінгу у Тернополі. Особливий мікрорайон – це район автовокзалу. Там, безперечно, постійний рух, постійно транспорт заважає. Як це питання вирішити раз? І наступне про будову європейського паркінгу, багаторівневого, як, можливо, в інших містах чи за кордоном. Давайте я почну з автовокзалу. Перша проблема, яка є в Тернополі з автовокзалом, це те, що в більшості, практично всіх сучасних європейських містах, ніде автовокзалу немає в центрі міста. Тому що це перше, що створює проблеми і затори для всього громадського транспорту, для пасажирського транспорту. Через те, що всі автобуси і міжміського сполучення, і весь громадський транспорт Тернополя йдуть через автовокзал, власне, це створює велику проблему. Тому першим моментом це є зменшення кількості автобусів, особливо автобусів, які їздять не міського сполучення, а міжміського або міжнародного, їх треба максимально винести за межі міста. Є така ділянка, є альтернатива? Є альтернатива, є продана земельна ділянка, яку продали на аукціоні, яка продана під цільовим призначенням будівництва автовокзалу. Це ділянка, знову ж таки, в напрямку під Лисичанського шосе. І я сподіваюся, що ми зможемо цей проект реалізувати, навіть не за кошти бюджету, за кошти приватних інвесторів, які це будуть це робити. Наступне питання, наступне вирішення цієї питання – це завершення ремонтних робіт вулиці Гайової. Тому що тоді би через Гайову було сполучення з об'їзною дорогою, і це б розвантажило центральну частину міста. Частина Гайової до моста нам вдалося зробити, іншу частину для того, щоб завершити сьогодні, це потрібно в межах 35-40 мільйонів гривень, також сума, яка для міського бюджету є надзвичайно великою. Тобто ми можемо зробити цю дорогу, але тоді нам треба відмовитися від всіх інших доріг і дворів. Хоча проектну документацію маємо готову і теж розраховуємо, що отримати співфінансування з державного, вірніше, бюджету і тоді цю дорогу завершити. Це стосовно автовокзалу і проїзду по центральній частині міста. Стосовно паркінгу, то треба визнати, що з кожним роком. І це дуже добре, що кількість машин в Тернополі збільшується. Це означає, що люди стають більш заможнішими, вони мають можливості машини придбати. Автомобіль перестає бути предметом розкоші, а стає для багатьох предметом пересування. Але, на жаль, у нас не вирішене питання з паркуванням транспорту. Дуже багато транспорту знаходиться вночі в дворах будинків. З одного боку, це є негатив, тому що не всім сусідам це подобається. З іншого боку, те, що транспорт вночі залишається в дворах, це є ознакою того, що місто спокійне. Місто не переповнене злочинністю, люди мають можливість не переживати лишити автівку в себе в дворі, не переживати, що він проснеться вранці, а автівку вкрадуть, чи з'їмуть колеса, чи будь-що інше. Хоча проблема є з автостоянками, тому що кількість автомобільних стоянок у нас не збільшується. На жаль, на автостоянці площа є обмеженою, і вона може бути в межах площі більше автомашин не поставиш. Єдиний вихід, який може бути, це будівництво багаторівневих парковок. Сьогодні ми готові надавати навіть декілька ділянок, які управління архітектури розроблені на різних мікрорайонах і на Дружбі, і на Сонячному масиві. Тобто це буде наземний чи це буде підземний паркінг? Наземні, тому що підземні це будуть надзвичайно дорогі паркінги. Ми сьогодні готові йти на те, щоб пропонувати інвесторам навіть безкоштовно земельні ділянки на цих масивах, тільки заради того, щоб ми збудували багаторівневі парковки, забрати транспорт з дворів, дати можливість людям, які не мають де паркувати машини, тримати ці машини там. Зараз перший такий проект буде. Це буде платний паркінг, і власне хто буде встановлювати цінову політику? Ну, напевне. Чи вона влаштовуватиме? Я думаю, що якщо ціна не буде влаштовувати, то ніхто. Це бізнес, ринок регулює сам себе. Якщо ти ставиш занадто високу ціну, тебе ніхто не йде. Тому, якби ми сьогодні почали перший проект, який буде реалізовуватися в Тернополі, це на розі вулиць Чубинської і Злуки, на масиві Канада, поруч з 23-ю школою. Був проведений інвестиційний конкурс, є переможець конкурсу, який запропонував, на нашу думку, найбільш зручніші умови для того, щоб збудувати там багаторівневу парковку. Сьогодні там є стоянка автомашин, де приблизно, здається, 120 автомобілів, якщо не помиляюся. Вони готові будувати паркінг. Зараз є два варіанти. Від 160 до 240 паркомісць. Перше, це збільшення кількості місць. По-друге, це належним чином обслуговування. Це крита стоянка, це паркінг, який є з відеоспостереженням, з охороною, за всім необхідним. Я думаю, що за цим, власне, є майбутнє. І тому, як тільки цей перший проект буде реалізований, я дуже зраховую на те, що появиться більше бажаючих долучатися, тому що, кажу, декілька років ми пропонуємо, на жаль, ми не можемо знайти бажаючих підприємців, які готові навіть безкоштовно отримати землю для того, щоб будувати там багаторівневі парковки. Але це є нормальна практика європейська.
Ми цього нікуди не дінемося. Зараз нам треба таку проблему вирішити і в центральній частині міста, тому що ще раніше був запланований проект будівництва підземного паркінгу в центральній частині, це на площі Героїв Євромайдану. Зараз там ведуться в цьому році розпочаті роботи по облаштуванню власне самої площі, відпочинкової зони, проїжджої частини. І все ж таки проект є діючий. Думаю, що ми цьому році все до нього повернемося і будемо над ним працювати, тому що в центральній частині також сьогодні залишити транспорт практично немає. Чи буде це доброю традицією для інших мікрорайонів, якщо все ж таки власники автівок десь їй буде зручно, вони погодяться на такі умови? Насправді все буде це одноразово, чи це десь воно ні? Ми б хотіли це зробити системним. Тому я кажу, що є пропозиція на всіх мікрорайонах міста по будівництву таких парковок, але насправді все буде залежати від бажання наших тромбських підприємців вкладати в це кошти. Але чи є місце під такий паркінг в інших житлових сьогодні мікрорайонах? Щонайменше 3 місця ми готові запропонувати в різних масивах для будівництва таких парків. Сергій Віталійович, на завершення нашої розмови, нещодавно ви були на Асоціації міст України, так? І ви були претендентом очолити цю організацію. Також серед претендентів був Андрій Садовий, Віталій Кличко, так? Несподівано все ж таки було вирішення для усіх, мабуть, і в кінці Андрій Садовий сказав, назвав це все цирком. От ваша думка з приводу цього? Ви погоджуєтесь з рішенням? По-перше, я рішенням погоджуюсь. Чи підтримуєте кандидатуру Віталія Кличка? Я погоджуюсь з рішенням, яке прийняла асоціація, тому що все ж таки, якщо брати арифметичну більшість, навіть хоча голосування провело задом наперед, голосували хто проти, хто утримався, а решта, значить, всі за. Uh-huh. Але все ж таки це рішення пройшло. Воно не було несподіваним, всі дуже добре знали, що по лініях державних адміністрацій всі пропрацьовують міських голів для того, щоб міські голови знали, кого потрібно підтримати. Тому якби всі до цього були готові, що таким чином це відбудеться. Дуже шкода, що така практика якби є, тому що я пам'ятаю, коли 5 років назад таким самим чином нав'язали попереднього голову асоціації міст пана Вілкула. Чим це все завершилося, це зрозуміло, так. Очевидно, що це готувалося, тому що паралельно йшло внесення змін до статуту асоціації міст, тому що було передбачено обов'язкова умова, це щонайменше 2 рази обраним, і строк роботи, досвід роботи на посаді міського голови щонайменше 4 роки. Оцей пункт про 4 роки був знятий, лишилось тільки 2 рази обраний. Але, можливо, сьогоднішній це є краще, тому що роль асоціації міст в тому, щоб вирішувати ті проблеми, які в кожному місті. В яку комісію ви входите? Чи в який комітет? Я все ж таки доведу. Тобто роль асоціації міст вирішити проблеми, які є в містах. І голова асоціації має цим займатися безпосередньо. І все ж таки є надія, оскільки голова асоціації сьогодні представник одної політичної сили з президентом, з головою Верховної Ради. Ми дуже сподіваємося, що він буде більш вхожий в ці кабінети і зможе допомогти вирішити більше проблем. Тому що в Києві проблеми такі ж самі, як по інших містах, а може й більше. А ви за яку кандидатуру голосували? Кого ви підтримували? Ми утрималися. Оскільки на голосування стала лише кандидатура пана Кличка, тому вся делегація Тернопільської області утрималася від голосування. Ви теж в одній з комісій, так? Чи комітет, як правильно називається? На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що було таке трошки живе і жваве обрання голови асоціації міст, наступне питання, яке мало бути, це обрання голів комітетів, воно було перенесено, і ми чекаємо вже зустрічі подальшої в Києві, де це питання вже буде вирішено. Ну що ж, дякую вам сьогодні за розмову у прямому ефірі. Дякую всім нашим глядачам, тернополянам, які долучилися до перегляду у прямому ефірі. Уже наступної середи я знову чекатиму зустрічі з вами. Дочекайтеся і ви. До побачення.